чи може щось незначне для когось добряче вас задівати? Ні, а от герої нашої програми неабияк нервують, коли хтось не дотримується елементарних правил. З вами Євгенія Гулько, і ви дивитесь «За діло». Просто. Автівки на дорозі, пішоходи на тротуарі. Та деякі водії чинять по-своєму і паркуються, де їм заманеться, бо так зручніше. І це нікого не задіває? Заважають і дітям перейти дорогу, і взагалі загромождають. Я вважаю, що неправильно. Чому вони так поступають, як ви вважаєте? Тому що немає, на це наказання немає. Все-таки вони не поважають ні себе, ні других водіїв, ні пішоходів. Тяжко пройти дитині з коляскою. Правила якісь, я ж не стою посеред дороги. Хай вони паркуються, де треба. Я дивлюся, молодь, приїхав, де попало, стало і все. Не все, звісно, є нормально, а я вийшло так. Не тільки молодь, і пожилі, що. Тут навіть подивіться, пішохідний перехід, вони на пішохідному переході стоять. Там дорожній рух 15 метрів від пішохідного переходу. Вони порушують. Тобто порушують дуже часто з парковками. Соборна, там пішохідні переходи, паркуватися нема, на поліцейські стоять, хочуть водіїв зловити, їх немає. Вони заважають транспорту міському. Також мене дуже вражає, коли ставлять на пішохід на тротуарі. Тут дуже неприємно. Да, там, де положено, паркуємо. Просто обідно, я от інвалід, бо і приїжджаєш на вокзал, і там парковки для інвалідів і стати практично не можна. На соборний посмотри, висять знаки остановки, стоянка запрещена, скільки там машин стоїть. Ну, це то починається вже. А якщо всі будуть соблюдати правила, проблем не буде в місті. Різні бувають життєві ситуації. Дійсно, місць для парковки не вистачає, машин багато, і місто трохи не пристосовано до цього. Можливо, якби якісь створювались, ну, напевно, це на майбутнє, підземні парковки, щоб вирішити це питання, то, звісно, в такому випадку немає причин паркуватись, де не потрібно. Існує така проблема, що немає місця, але коли є такі платні, от, наприклад, біля ринку центрального, то користуюсь платною парковкою. Нема де, розумієте, обслуговий магазин, який знаходиться тут. Ближче зупинитися взагалі немає де. Навіть найближчого під'їзду, тобто найближчий під'їзд до магазину, який де можна паркнутися, це буде аж біля Артинова. І це самі розумієте, це дуже далеко йти. І з товаром йти нереально по таких вулицях. Немає тут умов для паркування. Перш за все, водій, коли здійснює зупинку на тротуарі, він повинен враховувати, що для пішоходів повинно залишатися не менше як 2 метри, для того, щоб вони могли вільно пересуватися і не створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху. По-друге, коли водій здійснює зупинку на тротуарі, де це не заборонено знаками, або, наприклад, виїздами з прилеглих територій, чи, можливо, виїзди з будинків, він повинен враховувати, що здійснити зупинку якнайближче до місця заїзду. В такому разі дозволяється. Якщо водій здійснює зупинку на місці зупинки громадського транспорту, також він позначається дорожнім знаком 5.48 місце зупинки тролейбуса, от громадський транспорт, водія також можна притягнути до відповідальності за частиною 1 статті 122 і притягнути до відповідальності у розмірі штраф 255 гривень.
також. Можна розглянути такий випадок, коли водій здійснює зупинку безпосередньо, наприклад, перед пішохідним переходом. Таким чином він корпусом свого автомобіля закриває видимість іншим водіям, які їдуть, і відповідно пішоходи також не бачать автомобіль. В цьому є небезпека. В такому випадку даного водія можна притягнути до відповідальності за частиною 3 статті 122 і накласти на нього штраф у вигляді 510 гривень. Поважаємо один одного і пам'ятаємо, що пройти декілька метрів від дозволеної стоянки набагато безпечніше, аніж порушувати правила, спричиняючи тим небезпечну аварійну ситуацію. Ну, хочеться всім пожелати, водителям в частності, будь більш уважительним другим людям. Хай уважають пожилих і самі себе, вічливо відносяться до тих, з ким їдуть рядом. Не треба висловлювати всі свої емоції, а відноситися нормально. Щоб трошечки не нарушали правила, придержувалися всіх правил. Хочу побажати бути толерантними до пішоходів і взагалі водіям один до другого, скажімо так. Шановні водії, хотів би вас звернути увагу на те, що ви є не одними учасниками дорожнього руху. Поважайте себе та інших, не порушуйте правил дорожнього руху. Гарного вам настрою та менше приводів для роздратування. Та якщо щось задіває, пишіть нам, і, можливо, саме про це буде наша наступна програма. Євгенія Гулько, Володимир Романенко, спеціально для «Власне інфо».